Слизькі тротуари та лід під шаром снігу – все це пастки для перехожих. У таких місцях є ризик отримати вивихи, травми та перелами. У Кам'янському через ожеледицю кількість травмованих за останній тиждень збільшилася, каже медичний директор з ортопедо-травматологічної допомоги Олександр Громов. По статистиці перебільшує травма нижніх кінцівок. Це травма з переломами кісточок, гомілково-ступеневого суглобу та переломів гомілки. Також дуже багато травм з переломом променевої кістки. Це травма, коли людина падає, і вона падає на руку і ламає променеву кістку. У відділенні травматології міської лікарні швидкої меддопомоги у кожного пацієнта своя історія. Вдома упав. Порожок є скользка, перелом. Я коли йшов від друга, я підскознувся на льду. Низька температура за вікном може стати і причиною обмороження. Лікарі зазначають, найчастіше страждають периферійні частини тіла – пальці ніг та рук, а також ніс, вуха та щоки. Обмороження отримують і люди, які живуть на вулиці, але і багато зараз звертається людей, яким є де жити, але вони працюють, вони кудись ходять. Бувають рибаки, які на рибалці собі щось відморозили. Тому треба бути дуже обережними. Якщо великі температури, поменше знаходитися на вулиці і тепло одягатися. У Кам'янському за зимовий сезон медики надають допомогу сотням громадян, які падають на льоду. Тож нагадують правила безпеки при ожеледиці. Не варто поспішати. Що повільніше йдете, то менше ризик впасти. Не тримайте руки в кишенях. Присядьте, якщо відчуваєте, що втрачаєте рівновагу. Це допоможе втриматися на ногах. Сконцентруйтеся, коли переходите дорогу. Гальмівний шлях при ожеледиці збільшується. І не взувайте чоботи на підборах. Ідеальний варіант – зручне взуття з рельєфною підошвою. Юлія Вілінська, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий».